тижні Автобазар пропонує Mercedes Actros 4150 2008 року випуску. Колір білий. Загальний пробіг 115 тисяч кілометрів. Двигун потужністю 503 кінські сили. Ціна за домовленістю. Трактор Міні виробництва Японії був у використанні з документами у комплекті із ґрунтофрезою. Можлива доставка. Двигун Suzuki. Гарантія. Ціна 6500 гривень. Chevrolet Corvette 2008 року випуску. Колір срібний металік. Трансмісія механічна 6-ступенева. Двигун об'ємом 6,2 літра. Ціна 65 тисяч. Двигун Parsun 2013 року випуску. Потужністю від 2,6 до 40 кінських сил. Гарантія 3 роки. Встановлення, запчастини, сервіс. Ціна 380. Renault Master. Двигун DCI об'ємом 2,5 літра. Кондиціонер. Ціна за домовленістю. Двигун Yamabushi 2013 року випуску. Потужністю від 2,6 кінських сил до 40 кінських сил. Гарантія 2 роки. Запчастини, сервіс. Ціна 390. Mercedes R350 Long Firmatic 2008 року випуску. Колір чорний металік. Загальний пробіг 170 тисяч кілометрів. Трансмісія автоматична. Двигун об'ємом 3,5 літра. Ціна 29 тисяч. Усі випуски програми «Автобазар» можна переглянути на сайті www.avtobazar.ua. Якщо бажаєте розмістити оголошення у програмі «Автобазар», звертайтеся за адресою Златоустівська, 50 або за телефоном 206 56 06.